У Миколаєві нагородили переможців фестивалю лабораторії мистецьких інклюзивних практик. 262 засуджених без позбавлення волі знаходяться на обліку у центрі пробації. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий ранок. Театр, література, фотомистецтво. Переможців у цих і не тільки номінаціях нагородили під час заключного етапу фестивалю лабораторії мистецьких інклюзивних практик. 15-річна Анастасія Пустовець – одна з учасниць фестивалю. Дівчина слабочуюча. 6 років займається фотомистецтвом. Найкращий з робіт представила на конкурсі. Я представляю фотографії, частини життя людей з інклюзією. Я хотів показати, як вони живуть і чим захоплюються. Повсякденне життя. Тому що хотілося показати все. Наприклад, я живу і є багато речей, які я бачу. І вони дуже різні і цікаві. І я хочу ці речі показати іншим людям, щоб вони побачили мої емоції, побачили все, що мене оточує, та інших людей. І також я хочу, щоб деякі люди звернули увагу на проблеми суспільства. І також показати це. Всього фестиваль проводили у 9 номінаціях. Колектив «Без слів» – переможці конкурсу «Хореографія». Представляють Миколаївську спеціальну загальноосвітню школу номер 6 для дітей з вадами слуху. Про підготовку розповідає керівниця колективу Оксана Андрієва. У нас є різного ступеня порушення слуху. Є слабочуючі, є тотально глухі. І, тобто ті, у яких є залишок слуху, вони все-таки прислухаються до музики і стараються передати, ну, слухати. І, а ті, які чують погано, то вони вже, ну, орієнтуються на них. Я допомагаю, я завжди рахую музику. І ми протанцьовуємо разом в темпі танцю, і вони, ну, запам'ятовують цей темп. Також у підсумковому етапі були представлені й інші різновиди мистецтва. Доторкнутися. Фестиваль «Лабораторія мистецьких інклюзивних практик» – проєкт переможець громадського бюджету 2019. Його авторка Лариса Калініна говорить, захід присвячено Міжнародному дню людей з інвалідністю. Ми присвячуємо наш захід цьому, цій події, і ми хочемо, щоб сьогодні дійсно побачили мистецьку інклюзію, коли люди, здорові люди, працюють разом з особливими людьми. Я мама особливої дитини, і мою дитину іноді кидали за лаштунки і казали, що вона не може приймати участь в якомусь конкурсі. І для того, щоб такі люди могли змогу приймати участь у конкурсі, творчо розвиватися, показувати свої таланти. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом року в Інгульському районному відділі філії Держустанови «Центр пробації» зареєстрували на обліку 262 засуджених без позбавлення волі. З них четверо вчинили новий злочин. Яким чином в Центрі пробації сприяють зниженню рецидиву – далі в матеріалі. Це 31-літній Артур Черепанов. Чоловік засуджений 9 разів. З них 2 рази відбував покарання в колоніях. Першу судимість отримав ще до повноліття. Притягувався за крадіжки та шахрайство. У мене було дуже важке дитинство. У ранньому віці я почав вживати наркотики, дуже важкі. Я був повністю зруйнованою людиною. Я був людиною, яка вже не має ніякої надії в житті. Я розумів, що йду на дно, або буду сидіти у в'язниці, або вмру від наркотиків. Зараз Артур має умовний термін, який спливає восени 2020-го. Відмічається в центрі пробації до 12 разів на квартал. Я ще застав працівників, які зараз вже тут не працюють. Тут раніше було все інакше. Я приходив, ставив галочку, і ніхто не питав нічого. Інспектор не цікавився твоїм життям. Не те, щоб йому було байдуже, але в нього було таких багато. Була текучка. Зараз, коли я приходжу відмічатись, я бачу, що все якось інакше. Інспектор спілкується, посміхається, цікавиться. Тут питають, чи немає проблем у сім'ї. Якщо потрібна допомога з працевлаштуванням, допомагають. Коли мені треба було зробити документи, мені допомогли. Видно, що рівень змінився. Відділ пробації співпрацює з такими організаціями, як Миколаївський міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, центр зайнятості, центр реінтеграції бездомних громадян. Миколаївський міський благодійний фонд «Вихід», громадська організація «Пенсіонерна ініціатива» та іншими.
На цей час в відділі немає психолога, але долучаються інші організації. Також я вже говорив, що ми співпрацюємо з центром зайнятості, ми туди направляємо осіб, у яких є складності з працевлаштуванням. Артур Черепанов говорить, зі згубною звичкою покінчено. Вже 3 роки чоловік не вживає наркотики, не палить. Аби стати прикладом для інших засуджених, після закінчення терміну покарання в центрі пробації, Артур планує стати волонтером установи. Така була поговорка, що чоловік може... Кажуть, що людина може бути в стані пекла і на небесах. Це дійсно так, і мені є з чим порівняти. Сьогодні я живу нормальним, звичним життям. Я ходжу на роботу, в мене є дівчина, в мене є цінності. Я вже розумію, що для того, щоб купити одяг, мені не треба піти і вкрасти гроші. Мені треба їх заробити, піти в магазин і витратити. Я повністю адаптувався до нормального життя. Катерина Максименко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація. Більше новин дізнавайтесь о 13-й годині. А я бажаю вам вдалого дня та перемог!